привіт! Тема сьогоднішнього відео буде заміна свічок накала. Приїхав я сьогодні до свого будинку і так як в нас дуже сильно похолодало, я вирішив зайнятися сьогодні. Не думав, правда, вже половина дня пролетіла. Підготую трошки гараж, приберу там, для того, щоб можна було загнати її туди, якщо щось вийде не так, щоб можна було її там закрити. Відкрив, щоб двигун трошки охолов, тим часом прибираю в гаражі. Поки двигун охолоняє, трошки тут прибрав. У мене він такий гаражик. Світла тут нема, тому по-бистрому зробив світло сюди. Поки через переноску буде, ну нічого. Головне, якщо стемніє, у нас буде світло. Купив такі клещі, щоб відключити фішку. Так, ну це буде, ми вже знаємо, ліквімоль, це вже в кінці. Свічки накала. Купив ось такі свічки. Денсо. І головне, що вони йдуть на 15 вольт. Ну що ж, також у мене є компресор. Будемо продувати це все діло перед тим. Ну, як то кажуть, з Богом. Доволі відповідальна робота. Місце також тут не дуже зручне. Ну, будемо якось будемо пробувати. Роблю це перший раз, так як і форсунки. Тому трошки переживаю. Відкручувати буду динамо ключом. Поставлю потрібну нам нанометрів, не пам'ятаю, мабуть 7. І буду пробувати їх викручувати. Двигун у мене ще гарячий, тому поки тут трошечки прибираю. Чому не робимо це на гарячу? Тому що сам кінець цієї частини, що нагрівається, він зазвичай стає більший. І навіть якщо ми зірвемо, то витягнути ми все ж його не зможемо. А якщо там ще закоксовано, самі розумієте, що це може тільки збільшити навантаження. Тому двигун поки охолоджується, а я тут все дивлюся, як краще підлізти, що для цього потрібно, можливо, буде зняти. Все буду розповідати і показувати. Ну що ж, поїхали. Цими клещами достається досить легко. За два краї оці беру. Ось отут, в цих місцях. І витягую. Дивимося, що у нас там. Що там чекає на нас. Там дуже багато всякого мусора. Тому це все діло видуваю. Зробив проволочку, на кінці її так трошки підігнув. Для того, щоб як можна ближче підбиратися до самої різьби зі сторони свічки. Там також дуже грязно. Тому потрібно максимально приділити увагу. Тут відкрутив, просто в сторону откинув, тут познімав, трубочку откинув, тут зняв, откинув, тут трубочку зняв, откинув. Ну і будемо надіятися, що вистачить нам угла для того, щоб відкрутити, щоб менше розбирати хоча б тут. Але чим далі і до 5-ї взагалі нічого не видно, то можливо прийдеться використовувати знову віконце. Зрізати герметик, знімати це все діло, і тоді в мене буде доступ.
Ну, поступово йду до неї. Все ще підготавлююсь. Двигун ще й досі не холодний. Що я придумав? Зробив у нас отаку тоненьку в цьому місці насадочку, динамо-ключ. Подивився, 12 нанометрів має бути. І ставлю на відкручування 12, для того, щоб не ставити більше, чим мало воно затягуватись. Звичайно, я не знаю, хто його затягував, коли його затягував і з якою силою, але ми одразу будемо пробувати, щоб ставити не більше, чим має бути ця затяжка. Поставимо одразу на 12. Тут я придумав стяжку, просто-напросто натягнув, в сторону поприбирав все лишнє, щоб нам не робити лишньої роботи. 3 вже очистив, очищаю саме гніздо, тут зверху я не очищаю. Якщо воно, я подув і воно нічого звідти не вилітає, то воно вже туди нічого не впаде. Тому головне, очищаю саме це гніздо. Очистив зараз 3. Ну і далі йдуть ті, що важчі. Це у нас будуть 4 і 5, яку я навіть не бачу. Так, ну йдемо далі. Ну, як завжди, я думаю, випадок в мене буде також важкий. Чому? Тому що якщо подивитися на 4, то ми вже можемо помітити, що в неї є сліди корозії. А це означає те, що їх також не обслуговували, як і форсунки. Тому легко вони в мене не підуть. І потрібно до цього вже готуватись одразу. Якщо ви міняли недавно, можете нічого туди не бризкати. В моєму випадку це буде Кобра Професіонал. Реакція одразу пішла. Все там зашуміло. Почерніло. І отак вони в мене замовчуються. До 5-ї ж, я думаю, що легко так це не буде. Потрібно знімати одну оцю трубку топливну металічну в кінці. Знімати, відключати оцю трубку пластикову, також в кінці рампи. Все це діло відводити в сторону, потім прочистити і забризкати. Спробую ще так, щоб не розбирати верх, тому що якось же воно має розбиратися. Ці зніматися мають свічки накала, не всіх же є ці лючки. Тому спочатку будемо пробувати так, як мають робити всі. Відкручую трубку і знімаю цю трубку. Так, по 5 все поодводив у сторону. Раз, 2. Підняв трубку пластикову. Ну і що можу сказати? Його там єлі видно і видно, що вона ржава. Все зрозуміло. Так. Закриваємо те, що відкриваємо по рампі. Раз, 2 і 3 в кінці, чорненька. Так, все це ми позакривали, попродували, як можна. Ну, я вам навіть її не покажу. Вона там глибоченько. Побачити її навіть важко. Я все роблю на ощуп. Так вичищаю, видуваю, забризкую, теж так ставлю аж туди і намагаюся її так, як можна сказати, обмить. Десь це трошки там попаде. Вибризкав туди багатенько. Тут же
Воно вже постояло, якийсь процес там уже пройшов. Зараз вимакую і буду пробувати відкручувати, починаючи з першого. Так, ставлю 12 нанометрів і перше відчуття не йде. Тому поки я не дотягувати навіть до моменту, коли відщолкне 12 нанометрів, спробував далі. Перед тим вимакую це все діло, що там було, і продуваю. Вони становляться такі чистенькі. І це відчуття пішло. І це відчуття також пішло. Цю знову замачую. Замачую і буду пробувати знову трошки потягнути. Ці відчуття, що пішли. З тими двома поки нічого не роблю, тому що вони останні вичищалися, хай вони трошки ще покиснуть. Вони то зазвичай тримає їх аж глибоко внизу, там, так як із форсунками. Але, можливо, коли ми почнемо відкручувати, воно десь трошки змастить різьбу. І потім, коли ми будемо крутити туди назад, воно там трошечки десь змастить. Але на цих двох вже я повидував і не буду нічого наносити. Тут зараз пробую ще. Якщо не йде, переходжу до цих двох. Що ж, не йде п'ята і не йде перша. Тому я їх поки не насилую. Зараз буду замінювати ці три. Так, маркування форсунки. Стояли вони тут ще мерседесовські або по БРУ. Так, по Мерседесу А201 159 4901. Тут пишеться 11,5 вольт. Еру Германі 0 100 226 473 і 11,5 вольт. Так, зараз дивлюся. Звіряю, що купив я. Дивимося на вигляд. На вигляд така. Зараз вкручую туди новеньку, потім викручую її, очищаю різьбу і буду наносити отсюда і разом з різьбою. Оцей проміжуточок наношу і буду вкручувати, затягувати буду на 12 нанометрів. Ось так наношу. І закручую. Викрути на різьбі не було нічого. В ідеалі, звісно, проганяти мечиком. Мечик я забув. Я взагалі сьогодні не збирався робити. Приїхав просто в гараж речі поперевозити, а потім думаю, все є, спробую. Те, що піддається, буду робити. На третій нагар більш значний. Четверта також напалена. П'ята також почала йти, тому потихеньку динамо ключиком, максимальне навантаження 12, ставлю на відкручування, і ця пішла з першою, щось взагалі. Один раз тріск був такий, боюсь, що там вона хоч не лопнула, можливо це просто на різьбі воно тріснуло. Поки по першій нічого не знаю. По п'ятій викручую. П'яту достав також. На цій є сліди корозії. Ось. Ось. Вовремя я заліз. Перша не йде, як не странно. П'ята також стоїть. А от перша не йде. От так. Пробую тягнути, немає як мені поставити, вам показати. Спробую.
Взагалі аж гнеться. Оце так. Одна така стрьомна. Так, Динамо ключ показує, що або вона була перетягнута, без динамо ключа її затягували, і тому вона не відкручується. Або вона дійсно дуже там сидить. Тому що спробую? Спробую зараз повернути ключ, накину на неї проводочок, ну і дам їй нагрітися. І потім спробую знову. Але вже як буде це на гарячу. Варіантів небагато. Буду пробувати. Нагріваються свічки накала. Повернув ключ і чекаю. І чекаю прогріва. Виключаю. І знову на прогрів. Потухло. Так. Виключаю. І знову на прогрів. Так, тепер пробуємо знову її викручувати. Для того, щоб зрозуміти, чи вона йде, чи ні, тому що тріск якийсь йде, я дивлюся на саме посадочне, чи воно зміни місце своє, чи ні. То не йде, звука ніяк, окажеться, що зараз або переламається, наскільки туго. Нагрівав уже її, нічого не дає, то різко, як вона як чи піде, чи динамо ключ відстрелює. Ну я на цьому зупиняюся. Потім вже декілька разів замінював жидкость ту сама, вона вже бачу чорна не перший раз. Ну і знову пробую. Якщо не йде, не йде. Потім пробую ще раз, такий звук з тріском. Чи вона таки йде, буду дивитися зараз на посадочне саме місце, якщо вона ще трошки піде. Якщо йде, то можливо в неї просто погана різьба, або її затягнули сильніше, чим мали затягнути. Ну, це одна залишилася. Не знаю, як це пояснити. Стоїть. Потім таке відчуття, що як скочила вона трошки. Потім тянеш, не йде взагалі. Якщо одразу пробувати після того, як воно скочило, взагалі не йде. Потім через деякий час тянеш, вона знову піде. Ну, в мене все ж таке відчуття, що вона, мабуть, відкручується, тому що коли динамо ключ, то в нього йде така сильна відсічка. Ну, чекаю, потім пробую знову. Якщо це робити через, наприклад, 3 хвилини, ну, приблизно, це я так кажу, то вона не йде. Якщо десь хвилин 4-5, вона трошки дьорнеться зі скрипом. Ну, так. Тому одразу не тягну, якщо вона, є шанс, що вона потрошку йде, хай з таким періодом, не знаю, на що це схоже, взагалі якась незрозуміла ситуація. Воно, мені здається, якби воно йшло б, або не йшло б, то не йшло б, а це таке щось. Ну нічого, якщо воно йде, то вже добре.
Оце такий скачок і потрібно знову чекати. Тому що якщо зараз я почну знову тягнути, воно не йде. Пройшов десь час. Тут раз відпусти трохи, потім тягнеш, не йде. Нічого поки не змінилось. Ще раз тріснуло. Потім я потягнув, а воно пішло ще одразу і трісь-трісь двічі. І зараз уже пішло. Викручую. Ну, в общем, вийшла вона по запчастям і не вся. Стержень остався там. Така от ситуація вийшла. Неприємна. І стержень там сидить. Взагалі він не шевелиться, не хоче виходити. Залив туди розкоксовку. Ну, не знаю. Бульбашки, то бачу, йдуть. Я думаю, що... потрібно оставляти на ніч. І, можливо, розкоксовка відпустить те, що є. Місця там стало більше, так як вийшли оці запчасті. Ну і, можливо, туди краще буде це все діло протікати. Ну і будемо надіятися, що воно розмочить його. Ну і потім воно його відпустить. Тому на сьогодні все. Залишаю все як є на ніч. І будемо надіятися, що воно його розмоче. Так, на сьогодні все. Так, другий день. Починаємо розуміти, що у нас вийшло. А вийшло в нас так, що вона в нас обірвалася, як обрізалась. Але обрізалась вона по краю різьби. Це означає, що там у нас вже не тримає нічого. Так, дивимося туди. Раз воно все на місці, значить воно не протекло нікуди. Ну, але різьби там немає. Це також, в принципі, непогано. Тому, що потрібно буде робити? Зараз потрібно якось видірнути цей шток. Ну, а далі, можливо, прийдеться провертіти в ньому дірку, нарізати різьбу і обратним молоточком назад вистукувати. Але всього в мене цього немає. Тому думаю, як обхитрити це все діло. Якщо нічого не придумаю, потрібно буде купити якийсь наборчик. Так, що мені вдалося зробити? Забув, коли я знімав форсунку, там воно і залишилось на тому штоку в іншому гаражі навантаження. Та тому з іншого зйомника, той, що в мене був, з нього собрав, головку надів на ці клещі, викрутив болт той, що був, кинув туди біту одну всередину. Оце така вийшла в мене конструкція. Тепер головне якось його всунути туди і тими клещами там зафіксувати. Ну, я не знаю навіть, чи воно там його зацепить і возьме. Ну, спробуємо. Можливо, прийдеться тут оце все розбирати, поки не знаю, щоб підлізти туди. Бо, можливо, коли будемо вистукувати, зламаємо цей сам пластиковий патрубок. Так, двигаюсь далі. Отпустив один металічний патрубок, открутив, на стяжки все постягував, щоб воно мені трошки його
підтримувало. Більше місця в мене тепер стало. Ну і зараз якось треба зацепитися клещами. Якщо взагалі це вийде. Ні, можливо, прийдеться обтачувати бока клещів. Перша спроба не вийшла клещем, воно тут зацепилось. Видно, воно його зжало дуже сильно. Але не вийшло. Я думаю, що воно зараз відламається і ми не зможемо за нього вже і зацепитися. Потрібно буде його просто якось виламувати звідти. Така в мене конструкція. Це також результату мені не дало. В результаті він там сплюснувся. І зацепитися вже неможливо. Думаю далі. Експериментів було вже багато. Взяв клещі звичайні, з них зняв ручки. Потім взяв те, що в нас ось шток пружини зжимати. З нього зняв, надів болт, знайшов таку скобу. Вона буде служити як центр. І за неї буду пробувати тепер клещами і тим, і знову пробуватиму стукати. Ще змінив трохи конструкцію. Таку шайбу, в неї пружинку. Жав назад, надів, щоб не так сповзало ручки. Сюди на гайку. Ну, поки зафіксуватися вдалося. Але із-за того, що це не дуже важке, то воно мені нагадує ляпалку, а не обратний молоток. Ну, краще щось, ніж нічого. Ставлю наставочку і в ту сторону по самому штоку потихеньку простукую. Ну, простукування це йде мінімальне, скоріше це напоминає вібрацію, тому що там все ж таки, як не крутить, поршнева група. Якщо сильно вдарити, то свічка та наконечник той може пробити поршень. Тому так легенько простукую, создаю вібрацію. А сам шток, кріпиться він там чомусь, дивіться як. Таке відчуття, що він знаходиться, його центр в якійсь резинці. От така от історія. Ну нічого, взагалі не виходить, не можу витягнути шток і тим все сповзає, шток сидить. Без спецінструмента не дуже виходить. Поставив назад гайку і знову затягую. Відчувалось, що воно затягнулося десь на 2-2,5 оберта. Це означає, можливо, воно все ж таки трошки піднімалося вгору. Тому викручую і знову пробую стукати, тягнути її сюди за цей штир. Ще один варіант, ще й на хомути. Злази менше з такої конструкції, але не вистачає ваги, відчувається, що удар мінімальний йде. Стукав з півдня, воно ніякого ефекту не давало. Почав крутити його таким довгим коліном, почав крутити його вліво-вправо, вліво-вправо. І звідси вийшов стержень. Також обламався. Так. Ну, озерце заповнене, це означає, що не сквозна дирка. Кінець там залишився. Так що думаємо, що робити далі. Так, для вас це відео за один день, а триває воно не один день. Прикупив я такий наборчик для того, щоб витягнути нашу свічку. Я спочатку хотів зробити не так. Так як у мене обломиш іде за різьбою, я просто хотів купити 3 м'ячики для прогонки різьби, для того, щоб вивертити.
Але потім подумав, потрібно буде однозначно підбирати ці 3 м'ячики, потім потрібно буде сверла купувати. Я порахував, виходить, якщо купити 2 сверла і 3 м'ячика, це буде в районі 1000, навіть більше гривень. Потім треба буде думати, чим його витягувати. Також довгий тримач для цих всіх нужд. Ну, я так прикинув, шкурка вичинки не стоїть, проще купити такий наборчик. Ну і надіюсь, він мені допоможе витягнути, тому що якщо там поколхозить і все ж таки не вийде, то ситуація може бути та сама, що і з форсунками. Обрив – це завжди стрьомно, тому що, ну як не крутіть, може бути ситуація, коли потрібно буде розбирати голову. Тому, ну, максимально до цього підходжу. Все буду показувати. Ось яка різниця. Сама шпилька і внутрішній діаметр, звідки ми її витягнули. Заміряв я для того, щоб зрозуміти, який там отвір. Заміряв я отаким ось такою зірочкою Т-30. Оце якраз Т-30 у нас входить в оцей отвір. Це означає, що я виміряв штангенциркулем, виходить 5,5 отвір. Це означає, що якщо в нас нема різьби і шток у нас звідти вийшов, то різати можна десь на 6. Якщо дивитися тут у наборі, то він завуалірований, я так розумію. Тут написано у нас буде 1/4 28. І ніяких позначок нема. А якщо дивитися вже далі, то ми будемо бачити, тут буде в нас написано М8 і М10. Десятка – це для прогона різьби уже цієї, що закручується сама свічка. І це наборчик буде йти на 8 і на 10. Так, різьбу нарізав. По старинки просто так прокручую, щоб відчувати, як воно йде. Але тут є також тріщотка, і вона буде вверх і вниз. Далі беру один із цих штоків. Ну, покажу вам. Зайшло туди, аж на саме дно. Так, тепер ми сюди накручуємо один із цих стержнів, вставляємо туди, закручуємо його, з'єднуємо з нарізаною нами різьбою. Ну і після будемо тягнути. Цю притримуватимемо, а цю будемо крутити. Закручую сам шток ключиком на 8 до моменту, коли відчуваю, далі не йде. Далі опускаємо гаєчку, кручу, але нереально туго йде. Знову йдуть тріски. Боюсь, щоб вона ще не одламалася. Фух, іде дуже туго, вже навіть руки болять. Перекурюю і знову кручу. Друзі, можете мене привітати. Гляньте, яка вона грязна. Ви просто на це подивіться. Гляньте, який слой. Це все закоксовано. Дивіться. Звичайно, вона не йшла. Гляньте. Вийшла ціла і, слава Богу, ми знову зробили гарну справу. І цей ремкомплект, друзі, він коштує цих грошей. Він не такий цей дорогий ремкомплект, ви не думайте, він не стоїть там 7 тисяч гривень, 4 тисячі гривень, він стоїть
1700 гривень. І він дійсно відпрацював, тому що, я повторююсь, аби я купив ці всі сверла, купив ці всі нарізки, то і головне в ньому навіть не оці всі причандали. Це все можна купити по віддільності. А головне у ньому оця от штука, яка витягує, тому що вона тягне, як ті зйомники, що ми привикли, по центру. Підшипники ті, що як ти вистукуєш, не можеш вистукати, а тільки взяв по центру і воно гарно виходить. Так і тут. Але воно таки трошечки ж, вибачте, і відкисло. Воно откисало десь, їхав цей набор 2 дні, ну, а почав я, десь днів 4 воно откисало. Але все одно йшло настільки туго, бо плотно ж, розумієте, скільки ж там тієї гадості. Такий жах там робиться. Все було зрозуміло. Так, М10 проганяю різьбу. Там настільки багато того кокса, проганять збираюся на 10, що подивіться, що робиться. Вона аж запресовується дирка. І це я тільки почав проганяти різьбу. Так, очищаю. Бачу навіть там грань. А тепер буду проганяти різьбу, тому що якщо на початку проганяти різьбу, забивати дуже коксом. Тому я її очищаю. Очищав, просто всовував туди магніт. І назад, коли тягнув по одній стінці. Вона має такий ось бортик, і вона трошки за собою збирала. Якщо вдруг там метал, також він сюди поналипав би. Потім професіоналом бризка, і воно промивається, все туди йде в поршньову групу. Остатки кокса цього. Ну, цього бояться не потрібно. Вилетить воно все у трубу. Головне, щоб туди не попав метал. Кокса там і так під час згорання вистачає. Тут очищаю це все діло, потім беру кусок сала, старий дідовський метод, його трошки в ньому прокручу, щоб в мене він поставався ось тут трошечки в цих місцях. І потім, якщо в нас буде десь йти якась стружка під час проганяння різьби, воно буде залишатися на стінках. Чому не використовую солідол? Можна солідол, але солідол більше буде нагоряти. Ну, повторюсь, старий дідовський метод. Далі декілька разів закручую її туди, бризкаю, закручую, бризкаю туди, закручую, витягую, вона вся чорна. Попротирав її, промив, знову побризкав, закрутив, вийшла чиста. Означає, що вже не буде нічого їй там заважати, кокса нема ніякого. Все, далі намазую і ставлю. Далі моїм способом затягую на 22 нанометра трубки. Одну сторону накидаємо, де не підходить, беремо рожковий. І сюди ще на 12 підходить, або трошки вище, на 13. Ставимо 22 нанометра, вставляємо і тягнемо. І так протягуємо всі. Перед цим потрібно поставити шлангу рампи, бо якщо ми це все зробимо, тоді важко її там всовувати. І результат. Завоздушилась була система, прокачав. Завелася, мабуть, разів з 4-го разу. Ну, я трохи кручу, потім приходжу, знову підкачую. Далі трошки прогріваю і прогазовую, щоб те, що в нас там в поршневу групу, то кокс упав, а та жидкость, щоб воно його виплюнуло.
Зараз ми зальємо, воно там все залишиться, ми заглушимо, а потім при заводці воно буде там, ну, так сказати, можливо, стане крупненькими якимись зернинками. Тому зараз, поки воно там розмокше, ми його виплюнемо. Так, на цьому все. Все, друзі. Всього найкращого. До побачення.